За кілька місяців українська валюта схудла майже на 10% в обмінниках. За 1 долар цього тижня просили 28, а подекуди і 28,5 гривень. Що це? Передноворічний ажіотаж чи хтось вирішив підзаробити на стрибках валюти? Розбиралась Христина Темченко. Лише за останній тиждень долар виріс на 50 копійок. Так, в дніпровських обмінниках його продають у середньому по 28. З таким самим відношенням гривня впала і до інших світових валют. У Нацбанку українців заспокоюють традиційно. Связываем это с сезонным фактором, с закрытием года. Предложение, в принципе, не сократилось. Валютная выручка продолжает ритмично поступать. Гривня падає, бо Міжнародний валютний фонд зволікає з черговим траншем. При цьому аналітики припускають, на курс впливає не сама затримка кредиту, а погані прогнози. На фоні негативної інформації по поводу співпраці України, Міжнародний валютний фонд, йде додатковий сплеск спросу на валюту. І от тому гривня теж просідає, фактично девальвірує. Наступного року долар буде по 32, кажуть експерти. Пов'язане подорожчання з дефіцитом валюти. Ціни на експортну продукцію у 2018-му значно знизяться. Відповідно, скоротяться і валютні надходження на вітчизняний ринок. Є шанси утриматися в запланированном коридоре до 30, который заложен в бюджете следующего года. Но удержаться на такой позиции будет гораздо тяжелее, чем это было в этом году. То есть все-таки есть еще и внешние рынки, которые говорят о том, что в следующем году будут снижаться уже сырьевые цены, то есть на основную продукцию. Втім, експерти заспокоюють. Одразу після нового року курс повинен знизитися до рівня 26-27 гривень. Валюту стабілізує наближення свят. Населення почне масово міняти долари, щоб купити подарунки, накрити на стіл і добре провести канікули. Христина Темченко, Олексій Олійник. Деталі.